Метрополітен у Дніпрі продовжує залишатися об'єктом для жартів і роздратування, але міський голова запевняє – ненадовго. Процес будівництва поступово розпочинається. Після робочої наради з представниками Європейського банку реконструкції та розвитку, а також турецькими партнерами, компанія-підрядника поступово завозить додаткове обладнання і офіційно оформлює свої філії у місті. Крім цього, за словами Бориса Філатова, тривають перемовини з енергопостачальниками, тому що міські мережі не пристосовані до сучасних технологій, адже створювали їх ще у 70-х роках. За контрактом до будови метро компанія-підрядника вже отримала першу частину авансу. До роботи над масштабними проєктами долучилась також і польська інженірингова компанія ILF, яка буде здійснювати нагляд за будівництвом. Ще одним важливим питанням зустрічі стала добудова четвертої станції метро. Її поява може кардинально змінити всю транспортну систему міста. В принципі, ми йдемо в графіки і ми довольні вибором підрядчика, довольні вибором консультантів, то все у нас хорошо, і метро для нас остається основним пріоритетом, в тому числі переговорити о фінансуванні ТЕО для достройки четвертої станції метро, тому що якщо міст пойде в эту стройку, то это сможет коренным образом изменить вообще всю транспортную систему в городе.